Тем временем ветераны МВД и вооруженных сил сегодня пикетировали парламент. По-прежнему они требуют пересчитать пенсии и вернуть льготы, а также создать профильное министерство, которое занималось бы проблемами ветеранов, милиции, армии и АТО. Поддержать митингующих вышли и народные депутаты. Наших милицейских пільг зовсім немає. Ми зверталися і до міністра внутрішніх справ, і до державного секретаря з того, що повинні перерахувати пенсії. Згідно закону, вони повинні ще були перерахувати пенсії нам ще з 1 січня 2016 року. Міністерство внутрішніх справ, персонально міністр внутрішніх справ, керівництво пенсійного фонду, соціальний блок уряду, блок урядових органів зневажливо, принизливо ставиться до наших абсолютно законних і конституційних вимог. Ми вимагаємо сьогодні дві прості речі. Перше, урівняння з пенсіями нової поліції, нової армії. Ці люди у віці, сиволосі люди заслужили це. Ми вчергове наголошуємо і вимагаємо від Кабінету міністрів України прийняти рішення разом з Верховною Радою України про створення Міністерства ветеранів України.